Замовили прибирання оселі, а потім не дорахувалися цінних речей. Що популярнішою стає послуга клінінгу, то частіше клієнти скаржаться на крадіжки. Як уберегти себе від шахрайських контор, розкажуть мої колеги. Євгенія працює на двох роботах. Каже, через велику навантаженість домашнє прибирання довіряє клінінговій компанії. Приїжджали, убирали, поки мене не було вдома. Я прихожу домой, посмотрю, у мене така відкрита шкатулочка моя, де я драгоцінності храню. Смотрю, нету гвоздиків золотих з бриллиантами. І появились підозрення о том, що хтось із уборщиков з клінінгової компанії просто їх забрав. Поскаржилася у компанію, але там сказали, їхні працівники не винні. Ми також намагалися отримати коментар, але телефон цієї фірми не відповідає. Як інколи прибирають несумлінні робітники, бачила журналістка Інна Гончарук. Вона два тижні працювала у такій компанії заради розслідування. Ну, я кілька разів помічала, що там щось не шпорили по шухлядах, і я так думаю, що очевидно, що звідти цупили. Дуже дешеві використовують найдешевші засоби для прибирання. Хімія найдешевша, яка роз'їдає не тільки руки, а й меблі. Віталій Перетяка, перш ніж знайти добросовісну клінінгову компанію, перебрав не один десяток фірм. Щоб пустити сторонніх людей в оселю, радить уважно вивчити всі тонкощі. Надо контракт, трудовий договор, в якому прописано, які моменти должен чоловік убрати. Головне не забути, щоб там була какая-то вот прописана сума либо страховки, якщо хтось повредить, то він должен буде за це відповідати. І додає, клінінг дешевше за 500 гривень розглядати не варто. Наймовірніше, там працюють нелегально, а це ризик натрапити на шахраїв. Яна Миронченко, Георгій Марінов, Дмитро Гончаров. Інформаційна програма «Дзеркало».